Мої вітання, шановні глядачі. Непростий був цей тиждень, багато було неприємних подій. Тим не менш, необхідно згадувати і про них, і про те, що було цікавого та приємного. Це «Крапки над «і», я Федір Бондар. Протягом найближчих 50 і трошки більше хвилин будемо разом згадувати про події цього тижня. А розпочинаємо традиційно стисло про основні з них в калейдоскопі. Понеділок, 12 вересня. На одну сімейну амбулаторію більше стало в Інгульському районі Миколаєва. Заклад облаштували за адресою вулиця 11, Продольна, 45. В амбулаторії є все необхідне для надання первинної медичної допомоги та обстеження. В Миколаєві відсвяткували ювілей керівника одного з відомих хорів Омеляна Шпачинського. Урочистості відбулися в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. Вівторок, 13 вересня. Прес-конференція Миколаївського міського голови щодо рішення про прийом львівського сміття на нашому полігоні твердих побутових відходів супроводжувалася акцією протесту. Тема справді резонансна і важлива, хоча надходила інформація про те, що протестуючих організовано підвозили до площі на автобусах. Роботи херсонських художників зможуть побачити миколаївці у виставковій залі будинку художника. Там відкрилась виставка, присвячена 45-річчю Спілки художників України. Середа, 14 вересня. У Миколаївській митниці презентовано пілотний проєкт зі створення в нашій області вільних митних зон сервісного типу, які обслуговуватимуть суднобудівні та судноремонтні підприємства. В Миколаївській обласній бібліотеці імені Гмирьова відбувся інформаційний захід, присвячений пам'яті Михайла Грушевського. Працівники бібліотеки підготували цікаві факти про видатного українського діяча. Подію приурочили до 150-річчя з дня його народження. Четвер, 15 вересня. Жахлива трагедія сталася в Миколаєві рано вранці. Поблизу перехрестя проспекту Центрального з вулицею Шосейною, колишня Фрунзе, автомобіль БМВ збив на смерть 4 працівників автодорожньої служби, які наносили дорожню розмітку. Миколаївська обласна база спеціального медичного постачання нарешті отримала туберкульозну вакцину БЦЖ. Впродовж 3 років незначні постачання препарату не покривали і половини потреб лікувальних закладів. В рамках культурно-просвітницького проєкту «Миколаїв – місто адміралів» миколаївські школярі виготовляли моделі різноманітних суден, катерів та човнів. Кращі з них опинилися в музеї суднобудування та флоту і утворили виставку під назвою «Корабель моєї мрії». П'ятниця, 16 вересня. Позачергову сесію Миколаївської міської ради скликали через сміттєвий скандал, але питань, зрештою, розглянули більше. Сюжет далі у випуску. Ювілейний 15-й виставковий сезон у галереї на Спаській відкрився епатажною виставкою столичної художниці Ніни Мурашкіної. Її експозиція отримала назву «Повна луна». Субота, 17 вересня. Де провести дитині вільний час з користю? Різноманітні варіанти зайнятися корисною і творчою справою під час Дня відкритих дверей запропонував Миколаївський обласний будинок художньої творчості. Миколаївську молодь навчають бути ініціативними та шукати шляхи для реалізації власних ідей. Самоорганізуючий навчальний простір – саме таку назву має проєкт, презентований у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Днями розпочався і несподівано швидко завершився конкурс на посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Конкурс такий, нагадаю, в Україні відбувся вперше. Так вже нам пощастило. Переміг Олексій Савченко. А власне про те, що керувати областю поставлять саме його, говорили не один місяць. Дехто навіть вважає, що конкурс проводився лише для годиця, бо все було вирішено раніше. Щоправда, для вступу на посаду переможець конкурсу має ще пройти певну процедуру, хоча пріоритети своєї діяльності на наступний рік Олексій Савченко вже озвучив. Це ремонт доріг, тепломодернізація і транспортне сполучення. Протягом 2 тижнів приблизно триватиме процедура підтвердження та призначення. І якщо саме ця людина стане головою Миколаївської обласної державної адміністрації, ми обов'язково познайомимося із ним поближче. А далі у випуску про найбільш трагічну подію цього тижня. У четвер, 15 вересня, близько 5 години ранку, на проспекті Центральному в районі перехрестя з вулицею Шосейною, колишня Фрунзе, автомобіль БМВ збив на смерть 4 працівників автодорожньої служби, які наносили дорожню розмітку. За попередньою інформацією, водій з місця події намагався втекти, але його знайшли і затримали співробітники патрульної служби. Деякі подробиці трагедії в сюжеті Наталі Якобсон та Олександра Попова.
Четверо співробітників автодорожньої служби загинули на місці пригоди. Аварія сталася якраз в той час, коли дорожники наносили зебру на пішохідному переході, розставивши навколо сигнальні конуси. Водій БМВ протаранив спочатку машину для нанесення розмітки, наїхав на працівників, а потім вилетів з дороги, збивши дорожній знак. Два пасажира БМВ, вони покинули місце ДТП. Через якобы есть очевидец таксист, который вызывал по линии 102 наряд полиции. Через 20 минут был задержан один из пассажиров БМВ. На данный момент устанавливается водитель транспортного средства. Свідки події стверджують, що водій спочатку намагався з місця пригоди втекти, але вже за півгодини його затримали співробітники патрульної поліції. Обличчя водія було заляпане фарбою, а правоохоронці підтвердили, машина, яка втрапила в ДТП, належить матері молодика. Машина була тут, він просто забрав документи і убігав, сказали, ну, тобто, коли там смотрел машину. Женщина-уборщица була тут, как бы, і вона це все бачила. Сказала, що з машини йшов дим, коли відкрилась дверь. А що там було, то есть неизвестно. Ну, одно єдине, що сказали, що він їхав не на великій скорості. Правоохоронці повідомляють, що в крові водія було понад 1,5 проміла алкоголю. Поліція відкрила кримінальне провадження проти злочинця за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцеві аварії загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Керівники так званих Донецької та Луганської народних республік декларували припинення вогню з 15 вересня на тиждень. Але вже в першу добу, так би мовити, перемир'я російські бандформування обстрілювали Збройні сили України понад 30 разів. Про це згадав і президент Петро Порошенко, виступаючи цієї п'ятниці на 13-й щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Після окупації Криму цей форум проводиться в Києві. Виступаючи та відповідаючи на запитання журналістів, президент України торкнувся багатьох питань міжнародної безпеки та розвитку нашої держави. Ви дивитесь крапки над «і». І я радий представити вам наших сьогоднішніх гостей. Вадим Підберезняк, народний депутат України, вітаю. Гліб Головченко, директор коледжу преси та телебачення, секретар Національної спілки журналістів України, вітаю. Доброго дня. Поговоримо сьогодні з нашими гостями. Ну, в принципі, тем буде кілька, але перша і головна – це інформаційні війни, які останнім часом звучать у світі, і в Україні, і в Миколаєві все частіше. Все частіше нам доводиться стикатися із ситуаціями, коли хтось бореться із кимось за допомогою інформації, засобів масової інформації. Гліб навіть знає про те, як це відбувається у міжнародному масштабі, можна так сказати, оскільки має досвід боротьби із російським ЗМІ, а він трошки докладніше сам розповість про це. Насправді, знову на минулому тижні була чергова спроба відставити справу Головченка проти першого каналу Російської Федерації, тому що, я нагадаю, ми спочатку звернулися до Печерського суду, щоб, ну, тобто, величезна кількість фейкових сюжетів виходить на російському телебаченні. Переважна більшість просто розмовляє і говорить, що з цим нічого неможливо зробити. Да? Тобто, ми вирішили довести цю справу до суду і в суді довести, що все ж таки фейкові сюжети існують, і вони є небезпечні для того, щоб це є маніпуляція свідомістю. Ми думали, що це буде легка справа, але Печерський суд 2 роки 3 місяці, і зараз розпочинається епопея апеляційного суду, і в апеляційному суді та ж сама ситуація, тому що знову перенос, тому що не можуть знайти перший канал Російської Федерації. Да? Тобто повернувся лист, а це ми просто вже якби проходили на першій інстанції, коли повертається повістка, тому що нема кому було вручити. Тобто такий величезний канал, то ми сьогодні звернулися до колег, то може просто пропав перший канал вже, ми ще боремося, всі там щось пишуть, а його вже немає юридично, тому що бачили документи. Да. Тобто фейкове. Ну от насправді так воно і було.
було, тому що є пояснення від першого каналу, є пояснення від автора. Тобто він нічого особисто не мав проти Головченка Гліба Олександровича. Він просто створював сюжет про якусь тему і просто взяв десь в інтернеті фотографію. І використали просто як художній образ, не маючи нічого. Трошки докладніше, з чого все почалося? 30 березня 2014 року на каналі першому Російської Федерації вийшов сюжет «Управління гнівом», який розповідав в тому числі про підготовку штурмовиків для Майдану. Тобто у нас багато досягнень, але цього досягнення немає. Ми, на жаль, не готували штурмовиків для Майдану і вирішили просто попросити колег вибачитися, тому що там були фотографії, які супроводжувалися цей текст з студії нашого прямого ефіру. І це взагалі абсурдно. Тобто, ну, Соупарк, здається, теж нас звинувачували. Так, ну це ж ми якраз... Бойових мамонтів. Да, ми шуткували бойових фламінга. Тобто, і насправді це і став привід для того, що коли колеги сказали, що вони не вибачаються, давайте ми звернемося до суду. І виявилося, що насправді Російська Федерація створила таку юридичну схему, яка дозволяє їм розповсюджувати на аудиторію 232 мільйона населення по всьому світу без всякої відповідальності. Тому що виробляє перший канал Російської Федерації, він несе відповідальність тільки по російським законам. Піднімає сигнал інша структура, потім опускає сигнал інша, і в кожній країні, а це десь приблизно 52 країни світу, які дивляться всі ці сюжети, окремі юридичні особи вже на місцях. Таким чином ми зробили все ж таки свій внесок в боротьбу в світовому масштабі, що ми першими зрозуміли, що насправді і от німці, коли вже почали мати такі ж проблеми, як і ми, діяли більш рішуче. Там на захист громадян Німеччини стала прокуратура. Тобто, на жаль, ми доводимо в суді очевидні речі, те, що в принципі повинна була відпрацювати прокуратура, як тільки, тобто були факти, там же не тільки про Головченко насправді за ці роки наговорили, і про прем'єр-міністра розповідали, і про президента розповідають, і сьогодні, тобто ми хотіли і мали надію, що ми будемо першими, а потім буде величезна кількість ще звернень до суду, які доведуть, що насправді російська пропаганда, агітація, це є маніпуляція, це є фейки, які, на жаль, створюють такий образ України, як країни, з якою неможливо мати жодних стосунків. Тому що насправді ми повинні розуміти, що це є імідж всієї країни, яка зістає невдах, які не можуть навіть захистити себе. Тобто ми про честь і гідність говоримо, але не можемо ще відстояти її в українському суді. Український суд зрозумів ваші прагнення? Я думаю, що насправді на сьогоднішній день ми не можемо говорити про позицію апеляційного суду, тому що він був перенесений, тому що не знайшли перший канал Російської Федерації. Наступний крок буде 7 листопада. Але ми вважаємо... В принципі, до вашого позову як поставилися? Чи зрозуміли важливість, логічність і так далі? Ну, ви знаєте, по-перше, що вперше в історії України його прийняли до розгляду, тому що це перший взагалі приклад, коли громадянин України судиться з першим каналом Російської Федерації. Тобто у судовій системі не було досвіду. Так що ми з одного боку мали такий прецедент, що судова система взялася розглядати, але сьогодні апеляційний суд може довести, що, на жаль, такої можливості немає. Я думаю, що ми не проти цього, ми просто хочемо вже швидше завершити національну судову систему і піти вже до міжнародних судів для того, щоб... Єдине, що буде незрозуміло, але ця позиція в нас змінювалася під час років, над яким то, що згідно з чинним законодавством, цей суд повинен був закінчитися за 3 місяці. 2 роки, 3 місяці, 14 засідань. Це абсолютний рекорд в історії судочинства по такому справі. Ну і я думаю, що ми насправді фантазуємо, але той, коли синхронно почали з нами судитися місцева прокуратура з управлінням освіти, з телеканалом Так ТВ, щоб виселити з цієї студії, яка фігурує в цій справі по першому каналу, то ми думаємо, що це є продовженням інформаційної гри, і хтось показує, що навіть в рідному домі, навіть в рідному Миколаєві вони впливовіші, ніж ми. Так що я думаю, що головна небезпека оце, і ми попереджаємо, що колеги,
колеги, якщо ми всі разом не звернемо на це, я чому дякую Вадиму Івановичу Подберізняку, він був перший серед народних депутатів, який взагалі звернув увагу на цю справу. Тобто ми до нього звернулися вже, як, хоча розуміючи, що є профільні депутати, які повинні були першими відреагувати. Комітет по свободі слова, захисту свободи слова. Тобто в нас йде у всіх боротьба. Тобто Міністерство інформації, Мінстець відповідає, що як тільки буде у вас рішення, тоді ми будемо займатися цією справою. Підождіть, а якщо рішення буде негативне, що, чим ми будемо вже займатися? Якщо це війна, то треба працювати на передодні, а не після того вже. Тому ми вдячні Вадиму Івановичу, він підставив плечі. І попросимо його прокоментувати цю справу. Ну, я вам хочу сказати, що ми уважно слідкуємо за тим, що відбувається і з коледжем президента телебачення. І хочу подякувати особисто Грибу Голоченко за те, що він в цій боротьбі, яку колись розпочинав, йде до кінця. По-перше, по-друге, кожного разу, коли є проблема, він звертається з допомогою, ми як вже там, де як можемо, допомагаємо. Але на той час, коли це все починалося у вас, ми ще всі не розуміли, що це був початок таких інформаційних війн. І тому прикладом те, що відбувається сьогодні. І тому, ну, приклад на телеканалу «Інтер». Скрита переписка госпожі такої Столярової, да, там з паном Шуваловим, там, де точно все вказано, які вказівки йдуть, кого потрібно в негативному руслі показати, як обробляти, як подавати сюжети і так далі. Тобто йде не об'єктивна інформація, а є такий замовний характер. І тому вся країна повинна зрозуміти, що якщо сьогодні б'ють, ну, наприклад, там Яценюка, Авакова, там будь-кого, там Ройсмана, неважливо, це йде роздмухування і розшатування ситуації не тільки ззовні, але й зсередини країни. І тому це ця п'ята колона, яка сьогодні працює, а вона працює і в парламенті, деякі народні депутати намагаються навіть назву там деякі прізвища, там, як Каплін і так далі, намагаються розхитати ситуацію, розхитати більшість, тим самим створюючи штучну політичну кризу, тим самим ставлячи країну на таку грань політичної кризи, на грань розпаду. Тому що коли влада знесилена, коли країна звернена постійні перевибори, коли вноситься постійний роздрай між основними політиками, основними керівниками держави, цією державою дуже легко не просто управляти, і дуже легко розвалити і створити те, що вони намагались. Тому на той час, коли все це у Гліба розпочиналося, ніхто навіть не розумів, до чого це все йде. Сьогодні, це розуміючи, я хочу наголосити на великій відповідальності як політиків, так журналістів, так і суддів, які приймають рішення, тому що ви потрібні не просто дивитись у ту бумажку, яка є, а ви повинні розуміти свою відповідальність перед країною і захищати не інтереси того, що написано в бумажці, а інтереси українського народу перш за все, і розуміти, що від малого до великого рішення залежить, може, майбутнє держави. І тому в цій ситуації, як Гліб Головченко проти Першого каналу, в нього є всі докази, так що там незрозумілого. Тому судді повинні приймати рішення, перш за все, для блага України. Тому що подальші рішення суддів, які не просто можуть бути, я думаю, що вони будуть і з телеканалом «Інтер», і ми вимагаємо, щоб вся ця ситуація була ретельно розслідувана з цією перепискою і весь цей замовний характер. Нормальні журналісти, вони подають інформацію об'єктивну. Коли дозволяють собі ставити якісь штампи, коли дозволяють собі домислювати чи подавати інформацію неперевірено, це свідчить про те, що йде замовний характер. Тому я вважаю, що цей суд, який буде у вас знову відбуватися, на нього потрібно звернути увагу
і суддям, і журналістам, і народним депутатам, тому що це буде перший приклад, як нам боротися з інформаційною війною. Але нікому не можна дозволити, щоб такий метод впливу використовувався проти, насамперед, незалежних засобів масової інформації, які виживають як можуть, щоб ніхто ніколи на них не надавив чи не закрив їм рота. Тому тут дуже така тонка грань. Але на сьогоднішній день будемо називати речі своїми іменами. В нашій країні йде війна. Війна йде на Сході, там, де вбивають наших людей, і війна йде зсередини. Зсередини парламенту, зсередини журналістики, зсередини судів. Тому це все потрібно розуміти. І завоювати нас силою можна, але неможливо. Але, Вадим Іванович, ви знаєте, я хотів би додати, я просто не знаю, наскільки це буде цікаво, але був такий фрагмент нашої справи десь влітку 2015 року. Ще телеканал «Інтер», да, тобто на величезну відсоток належав першому каналу Російської Федерації. І ми просили, коли в нас просто не відбувалися деякі засідання, ми сказали, що ми збільшуємо, а насправді там від 1 гривні до 50 тисяч гривень свої вимоги. І додали ще прохання, що ми просимо арештувати долю першого каналу Російської Федерації в «Інтері». І отримали від Печерського суду отаку от бумажечку, що вони відмовляють нам. Але чому? Тому що це може зашкодити господарській діяльності першого каналу Російської Федерації. Тому я прямо в прямому ефірі прошу вас надати ці документи, які є, для того, щоб ми в подальшій своїй роботі мали таку змогу використовувати це і звести на нівець всі ці потуги якось. Так, я думаю, що це буде правда, насправді, якщо ми пояснимо нашим телеглядачам, що насправді величезна кількість людей, певна частина людей, яка працює все ж таки не на свою батьківщину, да, тобто в цих навіть ситуаціях, коли вже треба зрозуміти, да, що іншої країни в нас немає, що ми повинні захищати свою Україну, а вони роблять свідомо, мабуть, да, або за гроші, зовсім інша річ. Тому ця гібридна інформаційна війна, це небезпечно, це дуже поряд, да, насправді. Так що ще одну тонку межу, я дуже хотів би нагадати вам усім, щоб ми не забували про різницю між замовленими, тим більше іноземними матеріалами і критикою, логічною критикою критика своїх чиновників. Критика – підтверджена фактами, підтверджена доказами, документами. Я у своїй роботі ніколи собі не дозволяю якісь свої особисті домисли використовувати в роботі. І багато прикладів, навіть моїм опонентом є такий пан Корнацький, жодного свого домислу я не допустив. Я використовував тільки документи. Всі ті, які є у вільному доступі, які кожна людина може з ними ознайомитися. Тільки так. Я б хотів ще до однієї теми повернутися. Чи не головної цього тижня в Миколаєві теми – це львівське сміття, про яке вже всі, мабуть, протеревеніли, всі, хто міг. Спочатку я пропоную подивитися невеличкий сюжет про те, як відреагувала, так принаймні говорили, що це реагує миколаївська громада цими днями на інформацію про те, що до Миколаєва мають привозити сміття зі Львова. А потім ми продовжимо розмову. Прес-конференція для журналістів була призначена на 12-ту годину. У той же час майданчик перед міськвиконкомом, як за сигналом, заполонили противники ідеї прийому на міське сміттєзвалище сміття зі Львову. Олександр Сенкевич, принципово проводячи брифінг російською мовою, пояснив своє рішення щодо прийому сміття зі Львова на Миколаївський полігон. Через проблеми з львівським сміттєзвалищем міський голова Андрій Садовий звернувся до мерів інших міст з проханням допомогти у вирішенні цього питання та прийняти львівське сміття на свої полігони побутових відходів. Я зв'язався з руководителем Миколаївського Мунтранса Мостовим, пообщавшись з ним, обсудив деталі, сколько мусора будут везти, в каком сроке. В принципе, было принято решение, что мы данный объем мусора можем принять спокойно.
Як наголосив мер, окрім Миколаєва, допомогти місту Лева зголосилися Житомир, Київ та Дніпро. За домовленостями, впродовж вересня на наш полігон кожного дня прибуватиме 4-5 машин твердих побутових відходів об'ємом 50 кубічних метрів. За підрахунками, об'єм сміття, що прийде на миколаївський полігон, становитиме 4 тисячі кубометрів, а це півторадневна норма сміття Миколаєва. Був заключений договір, в якому говорилось про те, що ми приймаємо даний мусор с повышающим коэффициентом в связи с тем, что мусор едет и слеживается, мы берем максимальный повышающий коэффициент, там что-то около 3, и берем максимальную стоимость, которая у нас сегодня установлена на полигоне. Поки тривав брифінг для журналістів, мітингувальники також почали прориватися на прес-конференцію. Міський голова на захист свого рішення нагадав, що саме Львів переробляє батарейки, що збирають у Миколаєві. Також звернувся до депутатів минулих скликань. За все время их предыдущих каденций никто из них не поднимал вопросов создания мусороперерабатывающего завода в Николаеве. А я за свою каденцию. Уже 5 месяцев мы как подготовили форум, и в этот четверг будет инвестиционный форум. Есть реальные инвесторы, которые говорят, мы готовы хоть сегодня начинать уже разработку вашей свалки. Після завершення брифінгу міський голова вийшов до мітингувальників, де його зустріли криками та скандуванням. Мер намагався пояснити людям причину свого рішення, та конструктивного діалогу так і не вийшло. Будь ласка, хвилинки по дві, попрошу кожного з вас прокоментувати. По-перше, чи можна цю історію віднести до інформаційних війн, ну і ваше ставлення, але по дві хвилинки. Я вважаю, що ця тема господарська дуже вже на сьогоднішній день заполітизована. І тому, якщо ми будемо сьогодні ділити Україну, де чи є, тоді Херсон у нас запитає, а чому ми вам повинні надавати воду? Тому до тих пір, поки ми будемо підставляти один одному підніжки, ми ніколи не піднімемося на нормальний рівень. І ніколи друг другу не допоможемо, ми будемо тільки топити друг друга. Тому якщо ми бажаємо добра, перш за все для Миколаївщини, давайте друг другу допомагати, а не топити, навіть якщо хтось десь підвернув ногу. Тому потрібна підтримка, потрібна взаємодопомога і потрібен нормальний діалог, а не використання всього цього в політичному сенсі. Серед перших запитань було, чи не треба було це обговорити? Якщо навіть не з громадою, то хоча б я вважаю, що мер допустив таку помилку, що не було обговорення ні з громадою, ні з депутатським корпусом, ні навіть з виконкомом. Тому так, це є помилка. Але у мене питання, чи затримали мера на корупції? Чи він отримав з цього якусь вигоду? Хтось про це скаже? Так, він винен в тому, що одноосібно прийняв таке рішення. Але це не означає, що ми повинні його сьогодні четвертувати. Ну, я все ж таки думаю, що насправді він повинен був використати можливості, які в нього існують, тому що і обласна телерадіокомпанія, і наш телеканал ну, об'єктивно, дружньо ставиться до мера і його дій. Тобто він міг в четверг прийти на контраргумент, п'ятницю прийти до телевізійного прес-клубу в прямий ефір, порадитися з телеглядачами, почути, про що вони говорили, і підписати в прямому ефірі, навіть якщо одноосібне рішення, але обговорено, да, тобто з експертними колами і телеглядачами, величезною кількістю телеглядачів, які безпосередньо би дали відповідь. Я думаю, що серед наших телеглядачів насправді величезна кількість розумних людей, да, яким би, якщо б пояснили і розповіли, вони дійсно підтримали би позицію мера, хоча знову таки далі ситуація розвивалася вже конспірологічно, тому що навіть там подивитися на плакати, вони переважно більшість російською мовою. Да? Тобто чомусь вони повинні були бути російською мовою. Значить, треба дивитися, що показують російське телебачення про те, що відбувається в Миколаєві. На комшрифтам і так далі. Так. Ну, але все ж таки і мер Сінкевич прес-конференцію давав також російською. Да? Тобто треба от такі от речі нарешті зрозуміти, що в нас прифронтове місто, да, насправді, дуже поряд наш агресор. І треба інформаційну свій захист мерії міста
все ж таки вибудовувати. Да? Ми намагаємося пояснити, що треба інформаційну політику міста. Ми намагаємося пояснити, що треба інформаційну політику Миколаївської області. Тому що якщо вчора от ми на форумі, тому що ми проводили вчора, коли мер мусорний форум проводив, ми проводили вже четвертий медіафорум. Да, таким чином наша позиція, да, наша позиція дуже проста. Інформаційне суспільство – це суспільство майбутнього. Мусор – це просто ну, недолугість певної частини людей, які не вміють організовувати цей процес. Я вам дякую за цю бесіду. Нехай менше буде таких неприємних тем, побільше приємних. Побачимо ще в ефірі. І впродовж теми. Наслідком сміттєвого скандалу стало, зокрема, проведення позачергової сесії міської ради. Відбулося воно у п'ятницю і позначилось черговим фейковим повідомленням про замінування будівлі. Разом з депутатами і гостями сесії переживали ці події Катерина Лисюк та Олександр Попов. Восьма сесія стала однією з наймасштабніших. Засідання відвідали 48 з 54 народних обранців. Окрім депутатів та ЗМІ, прийшли місцеві активісти з плакатами та гаслами на підтримку міського голови. Першими депутати запропонували додати до порядку денного питання надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих в результаті дорожньо-транспортної пригоди, що сталося напередодні. В понеділок в нас буде виконком Миколаївської міської ради. І на виконкомі ми будемо приймати рішення щодо розміру компенсації, яка буде надаватися сім'ям загиблих. Та не встигли вирішити це питання, як поступив сигнал про чергове замінування будівлі міськвиконкому. Вимушені були зробити 30-хвилинну перерву у засіданні, хоча деякі депутати запропонували не покидати сесійну залу. Після перерви, яка вкотре нічого не виявила, сесія продовжилась трохи меншому складі. Два народні обранці покинули залу без вороття. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич до розгляду питань порядку денного повідомив, що напередодні скасував своє рішення щодо прийому львівського сміття на Миколаївський полігон. Вважаю, що сьогодні ми повинні прийняти разом з вами, як з представниками громади, нове рішення і виходячи з цього, ми будемо розуміти, чи готовий Миколаїв до того, щоб простягнути руку помочі іншим регіонам України. Депутати висловлювали різні точки зору щодо ситуації зі львівським сміттям. Надали можливість виступити і голові Миколаївської районної адміністрації. Очільник наголосила, з 2008 року депутати райради і голова неодноразово зверталися до влади Миколаєва щодо паркану навколо полігону та приведення його до санітарних норм. Ми маємо глобальну проблему, тому що мусор, возщики на протяжении многих лет возят і они не тентированные, этот мусор разлетается. Но почему же вы относитесь к людям села как к второсортным людям? Почему вы их не слышите на протяжении уже многих лет? Сьогодні виступала велика кількість депутатів. Кожен висловив свою точку зору. Доповів і директор КП «Миколаївкомунтранс». Дебати тривали кілька годин, перемішані з міцними та провокаційними висловлюваннями. Сесія закінчилась прийняттям рішення, за яке проголосували 35 народних обранців. Відсьогодні Миколаївський полігон не приймає тверді побутові відходи з інших регіонів України. Ну і як результат, у Миколаєві таки можуть збудувати завод з переробки сміття. Про це йшлось на міжнародному інвестиційному форумі «Управління відходами», що відбувся в нашому місті цього четверга. Подробиці в сюжеті Олени Міщенка та Андрія Заворотнього. Серед запрошених – представники багатьох фірм, що вкладають кошти у будівництво сміттєпереробних заводів. Про спалювання сміття, те, що свого часу так хвилювало городян, мова не йтиме. Сучасні технології дозволяють сортувати та переробляти майже будь-які відходи. Проведення саме цього форуму дозволить почати реалізовувати міську програму «Миколаївщина без звалищ-2020». Я очень надеюсь, что результатом сегодняшней встречи с инвесторами будет как раз выбор нескольких двух-трех компаний, которые, с которыми мы начнем серьезные переговоры о строительстве мусороперерабатывающего завода в городе Николаеве. Підготовка до форуму тривала 5 місяців, а останні події довели, що напрямок міський голова обрав правильний. Будівництво заводу з переробки сміття не тільки зробить Миколаїв чистим, а й буде економічно вигідним. Для інвесторів створить всі необхідні умови. Я себе ставлю задачу, чтобы максимально обеспечить все возможные условия и все, скажем, необходимые
документы и так далее, процедуры со стороны города, чтобы постройка данного завода началась в самое ближайшее время. Миколаївський полігон твердих побутових відходів був збудований 50 років тому. Експлуатувати його ще, можливо, не більше 10 років. Шар сміття на сьогодні становить 50 метрів. Це менше, ніж на інших полігонах, але все-таки забагато. Тому сортування та переробка вкрай необхідні. Ми довго до цього йшли і, як ви знаєте, у нас в минулому році ми змогли реалізувати один інвестиційний проєкт на полігоні совместно з фірмою ЛНК. Надеюсь, что в ходе сегодняшнего форума у нас будут реальные предложения, и основная проблема, которая существует, и она актуальна для всей страны, в том числе для Николаева, для Николаевского полигона ТБО, это строительство комплексного мусоперерабатывающего завода. Першим кроком у вирішенні питання стало будівництво заводу з переробки метану. Саме цей газ є причиною пожеж на сміттєзвалищах. На Миколаївському полігоні цей завод працює трохи менше року. Ми ставили перед собою три цілі – екологія. Второе, вот то, что я говорил, содержание полигона, это то, что он не горит, и то, что мы часть денег предполагали и даем коммунальному предприятию на реализацию других экологических проектов на полигоне. И немаловажный аспект, мы занимаемся альтернативной энергетикой, мы из этого газа вырабатываем электроэнергию. Результатом цього форуму стане обрання найбільш як економічно, так і екологічно привабливого проєкту заводу з переробки сміття. І сподіваємось, що цього разу його будівництву вже нічого не завадить. Ви дивитесь крапки над «і». І до ще однієї проблемної теми. Тривають набіги диких кабанів на городи та фермерські поля трьох сіл Миколаївського району. Люди вже бояться не те, що за свій врожай, за власне життя. Та відстрілювати дичину заборонено. У ситуації намагались розібратися Катерина Лисюк і Андрій Заворотній. Марія та Анатолій Курило вже багато років на пенсії. Аби заробити додаткову копійчину, на власній землі почали вирощувати кукурудзу на продаж. Та не все сталося, як гадалося. Останні 4 роки, окрім боротьби зі стихією за врожай, нова біда – навала диких кабанів. Що не посадимо, вони з'їдають. В буквальному смислі кукурузу, кабаки заходять у пол-третього, четвертого ночі і валять не один, не два, а їх багато. І розбігаються по всій кукурузі, і ми не можемо нічого їх зробити. Люди розповідають, що дикі тварини нападають на городи селян та фермерські поля табунами по 20-30 голів. Після такої навали огород як переритий, а врожай повністю понівечений. А головне, кабани зовсім не бояться людей і періодично навіть кидаються на селян. Здорова їжа. Ну, може бути, просто так кидалися, що хотіли вони з людьми общатися. Ну, а взагалі, звісно, страх з'являється, тому що багато їх сильно. Є один здоровий до 600 кілограм, йому дето год 6, що і дерева вали, і на людей кидається. Кабан здоровий тут бігає, як теля. Ми його так сильно боїмося, бо там ікла здорові. І він кидається на людей, кидається. Ми і вила беремо, і організовуємося. На фермерських угіддях ситуація ще гірша. Навесні сільгоспвиробники 2-3 рази пересівали поля, адже щойно виросли пагони, їх з'їдали табуни диких кабанів. Місцевий фермер Руслан Нерода, який активно займається вирішенням цього питання, показав своє поле соняшника. Кабани попрацювали на славу. Центр ділянки понівечений вщент. За підрахунками, кожен подібний клапоть веде до збитків на тисячі гривень. Огурцы, кабуны в мульче, пленка такая стелится, под низом капля. И часто густо я прихожу, уже молится на этот огурец, начинает куститься, плети кидать. И вот эта пленка с огурцом, вот так, как ковровая дорожка, но ж под низом вода мокра. И вот они мне сматывают вместе с вот этой вязью, представьте, какой надо нервы и здоровье. Вообще вот месяц у меня вот это постоянно на все это смотри. На уборку скашивать приехал, смотрю, подступиться нельзя, пережито все. Ну там частями края остались цілі, а середина вся вибита. І хто встановить мені, я ж на посів втратився, на пахоту, не знаю.
Як фермери, так і голова Кирияківської сільради неодноразово зверталися до Миколаївського обласного та місцевого управлінь лісового та мисливського господарства. Там відхрещувалися відписками. Ми звернулися до відповідних установ за поясненнями. Там нам пояснили, що за останніми офіційними підрахунками поголів'я на території угіддя живе 14 кабанів та кількість де-факто складає понад 50 голів. Єдиний вихід – відстріл. У прошлому році навіть було Кирияківському підприємству виділено 2 ліцензії, ну вони їх чому-то не використали. Це вже не знаю по якій причині, але вони залишились невикористаними. Ліцензії вони приходять на лісхоз. В прошлом году в лісхозі в Николаївському не було начальника, не було першого зама. Был только человек, который исполнял обязанности первого зама. Здесь практически была анархия полная. И охотхозяйство, оно даже не знало о том, что управление получило лицензии для охотхозяйства. Поки управління та господарство перекладають відповідальність один на одного, страждають прості люди. Цього тижня президент спочатку висловив сподівання, майже переконаність, а пізніше констатував значення того факту, що Міжнародний валютний фонд вирішив надати Україні черговий транш у розмірі 1 мільярда доларів. Цікаво, що рік тому про такі визначні події нам повідомляв прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і подавав цю інформацію як чергову перемогу уряду і народу. На жаль, ми продовжуємо проїдати чужі гроші, а розвитком власного виробництва держава не займається. Хоча трапляються і винятки. У миколаївських корабелів, схоже, з'являються підстави для стриманого оптимізму. Цього тижня презентовано пілотний проєкт зі створення в нашій області вільних митних зон сервісного типу, які обслуговуватимуть суднобудівні та судноремонтні підприємства. За презентацією я стежив разом з Олександром Поповим. Ініціатива миколаївської митниці, конкретніше її начальника. Це відповідь більшості скептикам, а також критикам, які постійно оголошують на тому, що фіскальні органи вони гальмують або руйнують бізнес в Україні. І ми хочемо показати, що це не так, і що митниця має свої проекти і свої ідеї розвитку бізнесу в Україні. Розпорядження про створення робочої групи з підготовки та впровадження проєкту підписав 13 вересня тимчасово виконуючий обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації. При створенні даної зони виходить льгота на закупку імпортних составляючих і обладнання. Можна економити практично до 30% від общої стоїмості. Скажу, правда, не економити, а правильно, наверное, сказати, не вимивати це із свого обороту. До робочої групи увійшли, крім начальника Миколаївської митниці, котрий цю групу очолив, представники обласної державної адміністрації та головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області, суднобудівники, науковці і практики, а також народні депутати Тарас Кремінь і Олександр Лівік, які, щоправда, на засідання не з'явилися. Ми з вами всі знаємо, що судно, любое, а особливо, якщо складне в производстві, я маю в виду многонаправленне, оно состоит из более чем несколько миллионов деталей и комплектующих. Несколько миллионов. И большую часть которых надо завозить из-за рубежа. Это государственное мышление, и спасибо нашей Николаевской таможне и конкретно его голове, что сейчас мы думаем о государстве и развитии, потому что только, скажем, внутренний валовый продукт, его повышение, да, дает нашей стране возможность говорить. Все меряется вот этим моментом, когда добавляется добавочная стоимость. Относительно уменьшения уплаты таможенных платежей, вы знаете, когда-то у меня был еще разговор, ну, старые уже теперь времена, с госпожой Акимовой, да? Когда я пытался объяснить, говорю, понимаете, говорю, что вот если не освободить от уплаты налога на добавленную стоимость материалы, комплектующие оборудование для судостроения, они просто не могут работать. И когда мне говорят, нет, вы говорите, потери бюджета, ну вот условные потери бюджета, их же уже посчитали как доходную часть. Я говорю, ну как можно считать ничего из ничего? Предприятие стоит. Если ему не дать льготы, оно работать все равно не будет. То есть все равно ничего никто не получит. Роман Кріль зазначив, що є певні розрахунки щодо можливих втрат і зиску після реалізації проєкту зі створення вільної митної зони за умови повного завантаження всіх суднобудівних підприємств. Це втрати до 20 мільйонів гривень по митних платежах, але доходу держави до 10 мільярдів гривень на рік.
Об'єктивно, реалізація задуманого потребуватиме ще великої підготовчої роботи з різними відомствами. Але ця подія може стати дуже важливим поштовхом до відродження суднобудування в Миколаєві, а згодом в усій Україні. 17 вересня професійне свято відзначили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Напередодні приймали вітання і миколаївські рятувальники. На честь знаменної події нагородили ветеранів пожежної охорони та співробітників служби. Далі сюжети моїх колег про святкування та буденні турботи миколаївських рятувальників. Олександр Сухопаров з дитинства обрав собі професію, адже мав за приклад власного батька – пожежника. В 2003-му, одразу після армії, прийшов працювати до служби порятунку. В своїй роботі люблю саме більше – це адреналін, коли, допустимо, навіть сигнал тривоги, відділення збирається і за хвилину вилітає з гаража в повній екіпіровці. Не знаєш, куди їдеш, зачем їдеш і що тебе чекає. Ну, коли вже приїжджаєш на місце, то вже все одразу становиться на свої місця і, як говориться, все успокаюється. Для Олександра це вже третя відзнака в званні офіцера. В підпорядкуванні чоловіка, який очолює караульну службу, 11 співробітників. За кожного він, як командир, відповідає особисто, із якими ділиться власним досвідом. Передаємо життєвий досвід, також професіоналізм, учимо не боятися, а любити свою роботу. Що боятися не треба, треба йти за настоящим командиром і все буде добре. Це має йти саме людина, він має хотіти йти і спасати. Відзнаками та почесними грамотами співробітників служби порятунку нагородив начальник головного управління в Миколаївській області Максим Грицаєнко, а також привітав всіх зі святом. Желаю вам, вашим родним і близьким, крепкого здоров'я і благополуччя, сімейного уюту і душевного тепла. Пусть професіоналізм, чесність і порядочність кожного спасателя становиться прочною основою для дальнейшого успішного розвитку Державної служби України по чрезвичайним ситуаціям і процвітання нашого держави. З праздником, дорогі! Привітати рятувальників приїхав гурт «Южний патруль», та Державна служба порятунку також має свої таланти. Артем Вагін та Юрій Георгієв виконали власну пісню про своїх побратимів-рятувальників. Так починається кожен виїзд на надзвичайну ситуацію рятувальника у будь-який час доби. Серед героїв нашого часу і Віталій Андрієв. Чоловік має нагороди – кращий працівник пожежної охорони, нагрудний знак пошани. Віталій більш ніж 17 років працює пожежним рятувальником. Розповідає, що це вже давно перестало бути просто роботою. Це сенс та стиль його життя. Будучи в школі, ходили на екскурсії до підрозділів, тоді я зрозумів, що моє майбутнє буде, тоді називалась пожежна охорона, в пожежній охороні. Віталій соромиться, коли його називають героєм. Каже, що це покликання та прямий обов'язок перед людьми – запобігти, врятувати та допомогти. Я себе героєм не вважаю, я виконую долг працівників державної служби. І герой тут кожен, не один я. Тут багато героїв. Рятувальник добре пам'ятає свій перший виїзд на надзвичайну подію. Коли я перший раз їхав на пожежу по виклику, мені скільки було енергії, я не знав, де себе подіти, як правильно. І старші працівники, яким я дуже дякую, вони мене багато чого навчили, здержували, можна сказати так. Казали, не ліз туди. Дивись направо, наліво і контролюй себе. Віталій Андрієв був одним з тих рятувальників, які ліквідовували наслідки трагедії 2014 року на Лазурній, коли вибухнув газ у під'їзді. Події того часу навіть для дорослого чоловіка згадувати важко. За декілька цих днів ми все виносили вручну, і були там люди, і дуже тяжко. Тяжко дивитися, як люди плачуть. Це було горе для всіх. Важко. Дуже важко було. Важко із-за того, що дуже багато шкоди
і людям, яких виселили, і ті, хто погибли. Віталія поважають бойові побратими. Такі ж герої-рятувальники. Розповідають, що чоловік завжди готовий підставити плече та прийти на допомогу, не зважаючи ні на які обставини. Знаю Віталія як доброго, чемного, поважну людину. З відвагою відноситься до своїх професійних обов'язків, з відвагою відноситься до своїх побратимів по службі. Добрий, чемний чоловік. Герої серед нас. Про це маємо пам'ятати не лише у свята, а кожного дня. Завдяки пожежним рятувальникам ми можемо завжди розраховувати на підтримку та допомогу у будь-якій надзвичайній ситуації. Цього тижня на Миколаївщині відбулися урочисті заходи на честь головного мусульманського свята Курбан-Байрам. Як святкували день жертвоприношення в селі Виноградівка Баштанського району, де компактно проживають турки-месхетинці, бачили Тетяна Бакоцька і Андрій Заворотній. Курбан-Байрам відзначають у пам'ять про подію, описану в Корані. Бажаючи зміцнити віру одного зі своїх найулюбленіших пророків, великого Ібрахіма, Аллах наказав йому принести в жертву сина Ісмаїла. Пророк проявив вищу покірність, і Аллах зберіг Ісмаїлу життя, віддавши на заклання замість дитини тварину. З того часу в знак покори і поклоніння єдиному Творцю мусульмани здійснюють обряд курбану, тобто жертвопринесення. Во всьому світі сьогодні мільйони людей приносять жертвоприношення. Проводят утренние намазы. Для нас, мусульман, это огромнейший, большущий праздник. Этот праздник объединяет нас всех. Это праздник, когда делается пожертвование. Жертовними тваринами є корови, вівці та кози. Обряд виконують після святкової молитви або в наступні два дні свята. М'ясо жертовних тварин ділять на три частини. Одну залишають собі, другу роздають як милостиню мусульманам, третю дарують родичам і сусідам, у тому числі немусульманам. Сенс цього обряду передусім духовний. Сьогодні кожен мусульманин на чесно зароблені гроші має принести жертву і поділитися нею з бідними. Здійснювати жертвопринесення наказано кожному мусульманину, який має на це кошти. 50 овець для свята у Виноградівці подарували гості з Нідерландів. До України ми приїхали вперше. Завдяки соцмережам розшукали у Виноградівці родичів. Хотіли на власні очі побачити, як тут живеться туркам-месхетинцям. Радімо, що склалися гарні стосунки з місцевими жителями, що виділили будинок для мечеті, і взагалі у вас дуже гарно. Природа схожа на нашу, але погані дороги. Видно, що не вистачає хорошого керівника-господаря. До України приїхали саме в ці святкові дні, щоб допомогти, чим можемо всім, хто цього потребує. Для нас це велика честь. Ми ці пожертвування роздаємо і дитсаду допомогли, і дом-інтернат у нас є з Виноградівки туди, і своїм людям, сусідям, всім, кому можемо. Нині в Баштанському районі проживає понад 130 мусульманських родин. Це турки-месхетинці, які переселилися сюди з Узбекистану в 1990 році. А тут нас прийняли дійсно в об'яття, взяли, і ми як-то одразу так осіли і не почувствовали, що ми откуда-то приїхали. Редакційна колегія журналу «Соборна вулиця» презентувала молодіжний номер журналу. На зустріч до науково-педагогічної бібліотеки, крім молодих авторів, завітали і метри. А разом з ними – Олена Міщенко та Богдан Іванов. Новий номер вже назвали подвоєний. Більша частина його – це проза та поезія молодих миколаївських літераторів. Серед них і досвідчені Євгенія Бардіна, так і Сергій Коломиєць, а також новачки Оксана Коваленко та інші. Редколегія сподівається, що літературні пошуки зацікавлять читача. Цей номер 12-й, 13-й, 1-й, 2-й за цей рік належить до найяскравіших номерів журналу. Він по суті, присвячений нашим молодим. Ось проходять Ольга Сквільська, прийшла Дарина Березіна, має прийти Олександр Сичов, Артем Коцолавський, Сергій Коломієць. Є там і загиблий воїн АТО Олексій Кваша, дитячий поет. Є інші цікаві молоді автори. Метри бажають молодим вдалої дороги на теренах літератури. Молодь також вирішила поекспериментувати. Так поети стали прозаїками. В цьому номері «Соборної вулиці» вийшли мої прозаїчні зарисовки, які входять в мою вторую книгу «Три жовтих сна». І вийшов мій великий матеріал, стаття о літературно-краєвєческому фестивалі «Спасський трамвай». Експеримент сподобався, тому висловила думку повторити такий подвоєний номер журналу.
потому что тот бум восторга в Фейсбуке, вот я наблюдаю, который вызвал этот номер, то есть ни один номер так не вызывал таких эмоций. Поэтому есть предложение хотя бы, наверное, чередовать. І несподіванкою стала одна зі сторінок експериментального журналу. Нещодавно день народження відзначив фотограф, журналіст Олександр Сайковський. На сторінці журналу він побачив фото свого маленького сина. Подарунок і експеримент вдались. Це на сьогодні був останній сюжет. Поточний тиждень видався дійсно дуже складним і напруженим. Будемо сподіватися, що далі буде краще. Я бажаю усім нам миру і добробуту. Побачимось в ефірі.